І ще одна дуже важлива річ, яку я, знаєте, помітив в зустрічах з людьми, яку я би хотів зараз донести до наших з вами глядачів. Кожного дня все більше і більше ти відчуваєш, що багато людей починають психологічно втомлюватись, тому що, ну, все-таки два місяці вже скоро, понад півтора місяці, ну, дуже тяжкої ситуації. І в перші тижні був такий, знаєш, адреналін, запал, а зараз все більше і більше лунає питань, особливо від тих, хто не є на лінії фронту, або не тих, хто активно щось робить, воно звучить приблизно так: Боже, коли воно вже все закінчиться? І от це питання, мені здається, не можна собі задавати. І треба забути і викинути це питання з свого обігу, а замість нього, тому що воно сушить нас, воно деморалізує нас, воно дійсно дає якийсь такий настрій, що все погано. А насправді все набагато краще, тому що ми даємо відсіч одному з найбільш підступних, можливо, найпідступнішому, одному з найсильніших військовому плані ворогу, який прийшов знищити нашу землю, а насправді ми нищимо його на своїй землі. І будемо робити це, поки він не піде з нашого, останній солдат не піде з нашої землі. І тому питання, яке кожен з нас має собі задавати кожного вечора перед сном, для тих, хто ще має можливість нормально піти до сну, бо є й такі, які не мають. Так от, має задавати собі питання, що я сьогодні в цей день зробив для перемоги. І якщо кожен з нас задасть собі це питання і отримає на нього позитивну відповідь, то 40 мільйонів позитивних відповідей на це питання приблизить цю перемогу так, що вона настане набагато швидше, ніж ми навіть собі уявимо і подумаємо. Але кожен з нас має щось для цього робити. І це воїни, які стоять на першій лінії. Це медики, які рятують поранених та й цивільних людей. Це рятувальні служби, ДНСНСники, які розбирають завали і в страшних нелюдських умовах допомагають людям під обстрілами. Це журналісти, які 24 години на 7, як ви зараз, інформуєте людей і допомагаєте їм. Це влада, яка має робить все, особливо, знову таки, ось уявіть собі, влада окупованих міст, які не здаються, які не приходять на біг ворога, а в небезпечних умовах продовжують виконувати свої функції. І так далі, і так далі. Я можу продовжувати. Це ті, хто зараз виїжджають на поля робити хліб. Це волонтери, які допомагають переселенцям. Це ті люди, які насправді за кордоном прихищають наших жінок і дітей. І цей список безмежний. Головне – щось конкретне робити, те, що насправді осмислено посилює країну. І тоді, мені здається, ця перемога настане набагато швидше, ніж ми навіть думали. Славя, знаю, що ви робите дуже багато за ці 56 днів війни оборонцям Харкова. Да, ви привезли, наскільки я знаю, і тепловізори, і бронежилети, і рації, і оптику, і броньоване авто, і станцію зв'язку. І востаннє це був Starlink. Я знаю, що волонтерить і ваша дочка Діана. Вона на заході України допомагає своїм співвітчизникам. Що саме робить вона? Дивіться, ну, вони мають таку організацію, яка таку команду, яка займається логістикою переселенців, які хотіли би приїхати в інші країни. Це, безумовно, в першу чергу йде мова про наших жінок, дітей, маленьких немовлят. Велика кількість з них хотіли би там приїхати в Польщу або інші країни, і багато з них, ну, більшість абсолютно не знають абсолютно, куди звертатись, до кого, як. І от ті люди, які до Львова приїжджають, і вони мають, ну, там попередню, скажімо так, базу, попереднє місце розташування. Зрозуміло, що Західна Україна і Львів не можуть прийняти всіх. Ви знаєте, що вже фактично 5 мільйонів людей тимчасово переселених в Україні. І 500 тисяч – це Львівська область, 250 тисяч – це Львів. Можливо, в мене найзастарілі цифри, але я кажу те, що я пам'ятаю. Ну, це вже, уявляєте собі, для 800-тисячного Львова ще чверть населення зразу збільшено. То зрозуміло, що більшість цих людей виїжджає за кордон. І їм потрібна допомога. І вони розділяють, знаходять місця, знаходять сім'ї, знаходять міста. Ну і допомагають таким чином це робити. От, і це дуже важка робота насправді. І
Я скажу, коли я буваю у Львові, я її дуже рідко бачу, бо вона постійно зайнята. Ясно. І ще хотів наостанок, буквально коротко, щоб ви прокоментували. Все-таки є ще творчість, так, крім всього цього, і вона теж має патріотичні ознаки. У вашому виконанні от скоро ми очікуємо переспів пісні «You are so beautiful». Я так зрозумів, що «UA» це тепер буде як «UA Ukraine». Так? Дуже класна ідея. Це ви наші... вигадали? Ні, дивіться, це насправді ми працюємо з нашими друзями, креативною компанією «Федорів», і ми разом в такому брейнстормі воно народилося. Будемо говорити, що це командна ідея, тому що до цього я, ну, мені така ідея в голову не приходила, але мені здається, що це дуже гарна ідея, і красиво. Безумовно, саме так буде називатися пісня. І вона коли вийде, ви зрозумієте, чому ми вибрали її. Насправді це дуже щемлива пісня про кохання до в даному випадку чи співака, до кохання до жінки. Але ви знаєте, коли я думаю про те, як я люблю Україну і як ми всі любимо Україну, то це співмірне почуття з тим трепетом і з тим, знаєте, як би сказати, от до коханої людини відносишся з трепетом. І от так само ти відносишся, ну я відношусь до своєї рідної землі. І крім того, Україна ж є дуже красивою. Давайте згадаємо про те, що Україна для багатьох людей, я вам скажу так, багато зараз західних людей приїжджає в Україну. На щастя, не всі вони зразу бачать страхіття, які російські орки наробили під Києвом або в Харкові, або на півдні. Їх вони теж бачать і мусять бачити. Але що вони перше враження бачать? Вони коли бачать Карпати, Львів, Київ, вони дуже сильно дивуються, наскільки красива країна, якої вони ніколи раніше не бачили. Тож давайте відкриємо цю всю країну світу і от... Зокрема, так. Добре, відкриємо і переможемо. Святослав, дякуємо вам за те, що з такого рання увімкнулися. Да, перестаньте, п'ятий ранку. Слава Україні! Знаєте, я кажу, що хто рано встає, тому весь день спати хочеться, щоб вам сьогодні не хотілося спати. Дякую велике, слава Україні, героям слава.